Напад на літак малайзійських авіаліній має стосуватися насамперед нас, поляків. Так відреагувала на звірячий теракт польська преса. Журналісти з фактами на руках доводять, гучна авіакатастрофа 10-го року під Смоленськом також не була випадковістю, а спланованим убивством. Тоді у польському Ту-154 під Смоленськом загинув цвіт їхньої політичної еліти на чолі з президентом Лехом Качинським. 96 людей разом з екіпажем. Вони летіли в Росію вшанувати пам'ять польських офіцерів, розстріляних НКВС під Катинню. Через 4 роки після офіційного завершення слідства журналісти оприлюднили сенсацію. Президентський Ту не розбився. Він зміг приземлитися у лісовому болоті під Смоленськом і вже на землі був підірваний термобаричною бомбою. Докази – це супутникові фото цілого літака на землі, а потім фіксація вибуху. Їх польській службі внутрішньої безпеки передала американська розвідка, дізнався польський публіцист і фотограф Лєшик Шимовський. І ще один доказ спланованого злочину – це любительське відео, що з'явилося в інтернеті зразу після так званої катастрофи, так і не було спростоване. На ньому видно три силуети, які добивають людей біля уламків літака. Людей іще живих, бо чути фрази «не вбивайте нас», «дивися йому в очі», «дай пістолет». Саме цей відеокомпромат, вважають поляки, змусив росіян цілих 2 тижні підробляти вміст чорних скриньок тушки. І це далеко не всі факти фальсифікацій. У Польщі розслідування поновили.